Всім привіт! До вашої уваги лот під номером 302-18. Це хустки бандани. Ось такого вони одного плану. Всі одинакові. Матеріал 100% котон. Всього в лоті буде 44 штуки. Вартість лоту 370 гривень, а собі вартість однієї одиниці всього 8 гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!